Хуст бере участь у грантовому проєкті спільної з містом побратимом Леско, що у Польщі. Завдяки цьому проєкту тут замінили водопровід на вулицях Ломоносова, Шевченка, Івана Франка. Тощо перший тур вже завершили, на черзі другий. До нього увійде 12 міських вулиць, де будуть робити реконструкцію каналізації або її будівництво. Ми планували вулицю Крайню, Павловича, Тимирязєва, Пилипа Орлика, Київська, Вітрова, Коротка, Гаєва, Суворова, Тичини і побудувати каналізаційну мережу від КНС мікрорайону вулиця Судова через річку Ріка до колектора вулиці Августина Волошина. Щодо кошторисної вартості україно-польського проєкту, то це близько 650 тисяч євро. Хустський міський голова запевнив, якщо грантових коштів, на які сподіваються, не буде, то підключать інші джерела фінансування, однак заплановане таки реалізують. В разі якихось форс-мажорів, ми вже шукаємо зараз паралельно, де ми будемо брати кошти, щоб ці проєкти робити. Тому що вже зроблено дуже багато, вже є всі проєкти, проєктно-технічна документація, проведені всі експертизи, і у нас вже всі матеріали чекають, треба забезпечення фінансування, і тільки тоді ми зможемо рухатися по питанню каналізування. Стосовно водопроводу, то він повністю замінений на Тимирязєві, Куцюбинського, Павловича, Кречки, Сокача. На вулиці Міській у 2017-му, окрім реконструкції водопроводу, будували і каналізацію. Роботи проводили паралельно. Загальна вартість проєкту по заміні водопроводу становить більше мільйона гривень. Щодо каналізування, то це 1,5 мільйона. Майже таку саму роботу провели і на Замковій, однак із інтервалом у кілька місяців. Повністю з Івана Франка до мостика, до міськрайвідділу нашої поліції. Це нам дасть змогу дати активну подачу на 4-5 поверха вулиці Київська, Пірогова. Цей повністю мікрорайон. Ми зараз його закольцовуємо і ми значно покращимо забезпечення водою цього нашого мікрорайону. У цілому роботами містяни задоволені, однак турбує інше. Каналізацію міняли теж цього року, але, по-моєму, літком то було, а тепер міняли воду, нам робили. Лише єдине, що ми не задоволені станом вулиці, у нас вулиця прохідна, вибратися до города чистому нереально, діти, кожен ранок діти, і може і кульки одягали на ноги, і що ми не робили, все рівно грязні, то грязь, щось треба було інакше продумати, засипати чи зразу асфальт. Треба трошки перетерпіти, туди складно, да, є проблеми, да, є невдоволення, є збої з будівельними організаціями, є збої з поставкою навіть матеріалів труб, бо ми їх закупляємо або у Івано-Франківську, або у Львові, бо, на превеликий жаль, у Закарпатті їх виробляють дуже мало і в об'єму впали в Виноградівському районі і таке інше. Ну, це є життя, і хто не працює, тот не помиляється, чи навпаки.